Якщо ви щоразу, коли я показую вам надмірно сексуалізованих дівчат, які, в принципі, приходять і говорять: «Привіт, ось моя вагіна, дивіться сюди і більше нікуди», і я кажу про те, що вони це транслюють і сміюся, тому що якщо Вера Брежнєва стоїть в позі раком і співає в цей момент слова «передумаю», і корінь цього слова «думаю» з'являється в момент, коли у неї дупа в крупним планом в кадрі, то ну чому б над цим не посміятися? Тому що, чесно кажучи, сексуальність, яку презентують нам у нашому шоу-бізнесі, це дуже часто просто пародія на сексуальність. Тому що якщо у випадку іноді виходить продавати сексуальність, то у більшій частині ситуації продають не сексуальність, а подивіться, у мене є статеві органи. Ось вони, на блюді. Ось, подивіться. І давайте ж подивимося початок кліпу Наді Дорофеєвої. Перші секунди кліпу. А тепер давайте подивимося цей кліп іще раз, але трошки з іншого ракурсу. Ну, Надя виходить і говорить: «От моя пізда, єбі мене». Ну, приблизно так я це щитую, чесно кажучи, з перших секунд цього візуального досвіду. І у Наді вона заручниця образу, очевидно, тому що її продюсер розуміє, що може її набагато краще і набагато вигідніше продати, як такий прообраз гумової ляльки. Тому що, в принципі, цей образ користується популярністю. Весь Інстаграм переповненими дівчатами, які виглядають як однаково з виразом відсутності будь-якого інтелекту в очах, але зато при цьому я типу лялька, і мене запакували в пакет і, коротше, подарують. І от Надя Дорофеєва, вона цей образ дуже непогано використовує і експлуатує. І я не буду казати, що Надя Дорофеєва не сексуальна і не викликає сексуального потягу. Але тут ще є такий нюанс, що от, ви знаєте, як визначити для себе сексуальний для вас об'єкт чи ні? Зараз я це скажу і, мабуть, пожалкую, що я про це сказала, але є такий лайфхак. Якщо ви дивитеся відеокліп Наді Дорофеєвої, збуджуєтеся і йдете дрочити на щось інше, то Надя Дорофеєва не сексуальна. Вона просто збуджує у вас це. Якщо ви продовжуєте дрочити на Надю Дорофеєву, значить работает. Це ось такий от лайфхак. Можливо, я помиляюся. Хлопчики, пишіть мені свою версію. Дівчатки, пишіть мені свою версію, тому що, можливо, у кожного різні свої сексуальні досвіди. І я не хочу нічого сказати про Надю, що це погана стратегія. Тут у мене, на відміну від тої величезної претензії великими буквами, такими ж буквами, яким написано ім'я Надя Дорофеєва на інститутській, тут же у мене таких великих претензій немає. Надя хоче відігравати цей образ і відіграє. Якщо ви подивитеся на відео Наді і про те, як вона себе живо поводить у кадрі, навіть не маючи цього досвіду, навіть не вміючи тримати обличчя, ви побачите, що її абсолютно зґвалтував її продюсер ментально і створив з неї оцю от ляльку. І вона з цього образу не виходить. Вона йде з приоткритим ртом вперед, і у неї завжди так ніби трошечки ніс закладений, тому треба дихати широко відкривши рот, як риба. От. І при цьому я більш ніж розумію, яку нішу хоче посісти Надя в нашому українському шоу-бізнесі. І даю їй право на цю нішу. І даю їй зрозуміти, що Надя, я бачу, ким ти хочеш стати. І що у тебе є багато років досвіду, що ти можеш відігравати цю роль. В той момент, коли Надя Кам'янських відіграє образ ну, якоїсь умовної Джей-Ло, їй треба от це сексі-пексі, Надя у нас, якщо ви ще не здогадалися, то покажу вам Надю і її перспективи років через 10. У неї є величезний запас часу, і більше того, і через 20 років вона теж в такому образі може виступати, тому що ця виконавиця довела довготривалість подібної кар'єри, і вона виглядає у цьому образі завжди доречно. Надя, якщо ти раптом не працювала по цьому лекалу, перейди на це лекало, але ви навіть лалакаєте однаково.
при цьому Наді не треба робити вигляд, ніби вона робить щось таке проривне на українській сцені, чого раніше ніхто взагалі ніде не робив. Тому що ну, ми бачимо, як розвивається поп-сцена. І ми бачимо, що от Кайлі Мінок заспівала цю пісню 20 років тому, і Надя Дорофєєва вийшла на цьому ж образі, вона відіграє це. І найжахливіше, що вона дійсно, можливо, це відіграє, це не притаманна їй роль, але вона змушена іти за не своєю роллю, тому вона виходить у неї не так привабливо і не так сексуально. Що я можу сказати? Працювати треба над собою або змінювати напрямок, у якому тебе штовхають. Тому що, да, безумовно, людям подобаються натяки на існування у Наді вагіни і можливість туди вдути, але це, мені здається, просто спекуляція тим, що у тебе є статеві органи і більше нічого. Причому ти не слышиш? Отпусти, ну не відпускає. І от я хочу вам показати ту ж Кайлі, то вона на початку тисячних була, а ось ми вже подивилися старий концерт Мадонни 90-го року, Blonde Ambition Tour, і я дуже рекомендую вам цей концерт, я його просто обожнюю, це просто шедевральний концерт, який можна розбирати на різні алюзії, відсилки, ви знаєте, ти сидиш, слухаєш там Just Like a Prayer, і там далі і спірічували ці негритянські туди втягнуті, і все, і дуже багато різних культурних кодів втягнуто просто в один номер, не кажучи вже про те, як пропрацьовані образи, не кажучи вже про ті соціальні питання, які Мадонна піднімала своїм туром, як її там анафеми піддавала церква, як проти неї протестувала, тому що вона витягла на привселюдний показ гей-культуру, яка була там десь глибоко захована, а вона взяла із підворітень, витягла оцей Vogue-стиль і виконавців, які це роблять, і зробила це просто якимось рушійною силою, зробила людей, які були непомітні у суспільстві, дуже помітними, підкреслено помітними. Вона дала їм платформу, щоб бути почутими, і їх почули. І для багатьох це була зміна. Для багатьох це була трагічна зміна, тому що це досвід, який можна зламати. Але з іншого боку, я дивилася документальний фільм, присвячений, там у неї було 6 танцівників, здається, 6, можу помилятися в цифрах. І 5 з них були гомосексуальні, один був не гомосексуальний, але він теж, ну він просто теж танцював у цьому стилі, але цей стиль якраз він був поширений серед гомосексуалів. І коли вони почали робити цей тур, хлопці, танцівники, які стали зірками і стали видимими для широкої аудиторії, почали отримувати величезну кількість фідбеку від гомосексуальних підлітків, які не розуміли, все з ними так чи не так, і коли вони побачили чужу гомосексуальність настільки підсвіченою, вони знайшли в собі сили жити далі, не закінчувати життя самогубством, не картати себе, приймати себе і так далі, і так далі. Тобто це був надзвичайно рушійною величезною сили посил Мадонни з цим концертом. І я саме тому його і дістала, тому що я бачу в ньому безліч сенсів, які заховані. І кожен там, як сміливість костюмів, так і сміливість подачі, так і абсолютне протистояння тому, що диктує церква. І ви бачите, через 30 років по тому Папа Римський говорить про гомосексуальне партнерство як про норму. І так далі, і так далі, і так далі. Це був один із невеличких поштовхів, який дав можливість цілій індустрії і сексуальності величезної кількості людей розкритися. Тому я вважаю, що секс взагалі це прекрасно, шоу-бізнес має бути пов'язаним з сексом, і мистецтво має бути прив'язаним до сексу, і не цуратися цієї теми. І ми всі маємо говорити про секс, але ми повинні не створювати з цього карикатуру, як типа я і Буся, чи Ацасни і Голочка, чи я Бальник, чи ще щось там співати, чи хочу я Баса. Ну, от такі от штуки, коли за здоровими сексуальними потягами нам дають якусь девіантну рефлексію якихось збочинців і говорять, що це нова норма. Насправді, якщо дівчина виходить і транслює свою здорову сексуальність і активну сексуальну позицію і не грає оцю роль, посмотрите, у мене є пісечка «Єбіть мене», і не він її, а вона його виїбла. От якщо і не він її, а вона його, тоді хорошо. Але якщо це просто
трансляція мертвонародженого, як це робить Вера Брежнєва, у неї це мертвонароджене, тому що якщо тільки подивитися, як вона спілкується і як їй некомфортно у сексуальності, яку вона імітує на сцені, можна зразу зробити виставки. Я не знаю, що там у Наді Дорофеєвої, треба буде там розбиратися, я глибоко в це не занурювалася, але я рекомендую дуже сильно з цим порозбиратися для образу, для того, щоб це не була просто пластилінова мишка, яку зліпили, і сказали: секс продає, імітуй секс. І вона, хоче цього чи не хоче, імітує його. Демонстрація своєї дупи не робить тебе сексуальною. І тут я хочу показати вам іще один концерт початку 90-х, тому що я його вже проанонсувала, але ми до нього не дійшли. Давайте подивимося на Кайлі початку 90-х. Вона теж в сексуалізованому образі. Але подивіться подачу і самосприйняття на сцені, як вона себе тримає, як вона не боїться виглядати смішною, яка вона не затиснена. Відео нічого особливого, ну от серйозно, я вам просто показала шматок концерту, вони всі в жахливій якості, ви можете самі знайти якісь старі концерти і отримати від них задоволення, тому що це дійсно дуже прикольно. Більше того, коли ти передивляєшся концерти Мадонни початку 90-х чи Кайлі, а потім дивишся концерти, які нам презентують як якийсь новітній політ думки, то ти розумієш, наскільки вторинний політ думки нам пропонують. Тому що, як ми вже говорили, що мотив самої пісні, яку співає Надя Дорофеєва, що її образи у цьому відеокліпі, от ви знаєте, я, чесно кажучи, не знайшла ту відсилку до костюмів, от реально, у мене просто вже там 10 хвилин було до початку ефіру, я зробила просто скрін пошуку діамантового комбінезону, і я намагалася згадати, як в чийому кліпі там тьолка в комбінезоні виглядала точно так, як Надя Дорофеєва, не знайшла, але оці ось образи, які використані Надією у відеокліпі, вони просто натякають нам на абсолютну вторинність, вторинності, вторинності. І при цьому нам це згодовують як щось новітнє і прогресивне. Зрозуміло, що ніхто не заглядає у попередню історію, ніхто не аналізує попередню історію, і ніхто не заглядає у історію навіть там 19 століття і так далі. Тому що якщо взяти костюм Кайлі Міног і накласти це на якийсь там Мулін Руж на 100 років раніше, то можна сказати, що Кайлі Міног імітує Мулін Руж. В принципі, таким чином теж можна аналізувати все, що відбувається. Але це не новітній підхід. І більше того, там дуже багато вторинних відтворених образів. Більше того, я можу сказати, і коли ми говорили про секс і про моє ставлення до сексу і про те, наскільки часто я розповідаю про вагінотворчість, то я можу сказати, що вагінотворчість – це продаж наявності статевих органів. Це не продаж еротизму. Це не продаж сексуальності. Це не продаж збудження. Це продаж м'яса мужикам, яким, в принципі, ну, це нормально. І більше того, у нас так працює система, ну, мозок у нас так працює, що це привертає увагу у будь-якому випадку. Але якщо ти показуєш пісечку, це не робить тебе сексуально автоматично. Більше того, дуже багато жінок не здатні проявити якусь сексуальність, тому їм доводиться показувати. Да, це привертає увагу, але, ну, типу, ну, за цим нічого немає, за цим немає наповнення, сексу немає. Тобі треба показати цицьки крупним планом, і тоді ти, о, секс. Для людей без фантазії, ви знаєте, якщо подивитися кожен виступ Елвіса Преслі, я теж кидала це відео, де він виходить на сцену, просто посміхається краєчком рота і примружує очі, це вже секс. Просто. Йому взагалі не треба ніфіга робити. І ви пишете там, Депеш Мод сексуальний? Ну, на мою думку, сексуальний. Він офігенний. Від нього іде вайб. Хоча мій фаворит, до речі, колишній бойфренд Кайлі Міног, це Хатчинсон з In Excess. На жаль, він покінчив життя самогубством. Але
Не треба, не обов'язково треба демонструвати оголені частини, і взагалі голість можна просто обличчям бути гіперсексуальною. А через посмішку, через вайб, який ти випромінюєш, і так далі. А у нас всі застрягли. І от мені кажуть, у Тані проблеми з сексом, я та віжу, і тому вона весь час накидається на оце ось продаж м'яса. Я накидаюся не на секс. Я накидаюся на пародію, яку нам роблять на секс через вагінотворчість. Ці люди, як люди, а ще про звіжда. Це не сексуальність, це зрада сексуальності. Це пародія на сексуальність. Це використання свого тіла для того, щоб просто привернути увагу. Причому бажання може не бути при цьому. Тіло як інструмент, причому не дуже гарно використане. Тому що найчастіше в обличчях там взагалі немає ніякої. В очах там нічого немає. Слухайте, ну реально, ну я не знаю, наскільки треба бути зашореним, щоб розуміти, що секс – це тільки величезний отвір у тебе перед очима, і тоді це означає сексуальність, а не купа інших факторів, які роблять людей сексуальними. І тут, ви знаєте, це от вони експлуатують, звичайно, цю тему, але це експлуатація не сексуальності, це експлуатація статевих органів. От і все. Іноді статеві органи якось експлуатують для того, щоб просто привернути до себе увагу і себе продати. В принципі, це зрозуміла технологія для когось. І є покупці, які теж не дуже розібралися з внутрішнім, і їм треба от, ну, типу, дуже прямолінійне. Але Андрій мені сказав, ми обговорювали цю тему дуже активно. От, на жаль, сьогодні у нього зйомки, і він мені не міг просто от перед ефіром... Я маю на увазі, він не міг мене перед ефіром надумати ще на розумніші фрази. Але питання в тому, що він каже, на порносайтах, ну, якось популярніші відеоролики, зняті аматорами, а не виставлене світло і пеніси однакових розмірів і дизайнерські вагіни. Тому що це металопластик, це не живе, це імітація чогось, ну по формі ніби да, але там немає за цим бекграунду. І я вам тільки що показала вагінотворчість вчергове, для того, щоб пояснити, в чому взагалі суть.